вітаю! Мене звати Катерина Широкопояс і сьогодні хочу пройтися по останнім подіям навколо львівського мера. Отож, Вищий антикорупційний суд України скасував заставу розміром понад 1 мільйон гривень. Нагадаю, прокурори аргументовано наполягали на 50 мільйонах для Андрія Івановича. І відпустили його під особисте зобов'язання. Команда з 4 адвокатів Садового співає «Осанна» самі собі, прокурори готують апеляцію, а міський голова повертається у рідні стіни. Що таке цей запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання? Тобто під чесне слово, під власне чесне слово міського голови Андрія Садового. На першу ж вимогу слідчого повинен він прибувати на допит, а також утриматися від спілкування із свідками у справі. Зважаючи на те, що серед останніх є чинні міські депутати, наприклад, Андрій Карбовник, Всеукраїнського об'єднання «Свободи», я дуже хочу на цей ігнор подивитися. Особисте зобов'язання є найм'якшим запобіжним заходом з 5 можливих. Були варіанти особистої поруки, застави, домашнього арешту та тримання під вартою. Отож, з невиданого, як то кажуть, або розвінчуємо перли Садового та його команди на судових засіданнях. Риторика, що під час першого оголошення рішення суду, що під час апеляції львівського мера не особливо відрізнялись, як і табір його підтримки. Байка перша. Земля належить Львову. Земельна ділянка, яка була передана під індустріальний парк, вона перебуває в межах міста Львова. Так кому ж таки належить та земельна ділянка? Адвокати стверджують, що тому, хто має кадастровий номер та витяг з державного реєстру. Але ж витяги почали видавати з 2013-го, а до того моменту вона ж десь таки-то фіксувалася. Мешканці Ресноруської стверджують, що користувалися землями колгоспу «Нове життя» ще з 1985 року, просто не встигли оформити свої ділянки, і їм справді можна повірити, адже оформити земельні ділянки зараз не так легко, а тоді це була ще та розвага. До того ж, стверджувати, що якісь землі належить місту, можна було б, якби у нас були б чіткі межі Львова. А такого у нас немає. Є невизначений статус земель на кордоні між Львовом і іншими населеними пунктами. І ця земельна ділянка, яка і стала полем суперечки, якраз у цих невизначених межах. У Садового кажуть, що вказана земельна ділянка не є предметом спору. Претензії третіх осіб щодо неї відсутні. А ви звідки це взяли? Це що, генератор випадкових тверджень? А що тоді робити з судовим спором між Львівською міською радою та Рясноруською сільською радою, який триває ще з 2008-го? Тобто задовго до ухвали про передачу в оренду і до ухвали про продаж. Спір не раз виносився на сесії Львівської міської ради, Рясноруської сільради, навіть Львівської обласної ради. Свого часу через розширення меж Львова село Рясноруське справді було включене до меж Львова. Але цих 23,5 гектари – це землі сільськогосподарського призначення і не передавались до земель міста Львова. Тому дивно, як один міський голова може продавати те, що ані йому, ані його громаді не належить. Ну ви от уявляєте собі, що мер Рівного продасть шматочок землі в Брюховичах? Я? Ні. Байка друга. Продали, бо так захотів інвестор. Принцип Європи є такий, що інвестор будує виробництво на землі, яка є його власністю. Вони заплатили в бюджет громади міста Львова більше 52 мільйонів. Ще на сесії 2015 року депутат фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді Андрій Карбовник під час винесення на голосування питання про продаж земельної ділянки у Рясне-2 для ТЗОВ «Сіті Парк» сказав, що коли проводили інвестиційний конкурс і надавали цю ділянку під технопарк, йшлося не про продаж, а про оренду на 30 років. А як так вийшло, що ми 23,5 гектари продали за 52 мільйони, а не дали в оренду на 30 років? Наскільки я пам'ятаю, коли ми надавали, проводили інвестиційний конкурс і надавали цю ділянку під технопарк, це мало бути не продаж, а мала бути оренда на 30 років. Зараз я дивлюся, 23,5 гектара продаються за 52 мільйони. Для чого продавати, якщо вже і так надали в оренду, бо так хоче інвестор?
Та мало що він хоче. Інвестор передумає, ну, слабо віриться, оскільки йому вже однією ухвалою дали дозвіл на оренду. І зрештою, а хіба мер не повинен думати про інтереси громади, а не якогось там інвестора? Байка третя. А чому відповідає лише міський голова? Я в житті не підписував жодного рішення, якщо воно не проголосовано депутатами міської ради. Чи рішення виконавчого комітету, якщо він не проголосований станом виконавчого комітету. Нагадаю, до кримінальної відповідальності притягують громадянина України Садового, а не Львівську міську раду. І від обвинувачень захищається громадянин Садовий, а не міська рада. Юридична відповідальність в Україні згідно Конституції носить індивідуальний характер. Більше того, притягнення Садового до кримінальної відповідальності є його особистою проблемою, яку він повинен вирішувати особисто та особистими методами. Натомість видається, що Андрій Іванович вирішив свої особисті проблеми вирішувати руками щонайменше міської ради. Знаєте, інколи стає очевидним, що Садовий хоче поставити між своїм прізвищем та Львовом знак дорівнює. Цікаво, а оскільки йому обійшлись багатогодинні трансляції 24-го судового засідання та, зрештою, поїздки його групи черлідингової підтримки, а позаурочна робота прес-служби, яка щогодини штампувала дописи про все і ні про що, сам Садовий взагалі влогером став і записує свої виправдання, щоправда, незрозуміло, у робочий чи у позаробочий час, бо я не впевнена, чи львів'янам потрібен мер-влогер, нам би господарника. А якщо міський голова забув, то ми нагадаємо, цей договір між ТЗОВ «Сіті-парк Львів» та Львівською міською радою – один з небагатьох документів, який особисто підписав сам Андрій Садовий. Про що це може свідчити? Ба більше, він навіть на сесії ще й сам за нього агітував і голосував «за». Байка четверта. Продали нормально, не за дешево. Земельну ділянку для ТЗОВ «Сіті-парк Львів» продали за вартістю 223 гривні 58 копійок за метр квадратний. Разом 52 мільйони за 23,49 гектари. 25 грудня 2014 року ухвалою Львівської міської ради було затверджено нормативну грошову оцінку земель міста з розрахунку 423 гривні за метр квадратний. Фактично, ділянку було продано за ціною вдвічі меншою від нормативної оцінки земель міста. Затвердили 14-го, продали 15-го. Тобто ми фактично таким чином, голосуючи за цю ухвалу, продаємо землю по ціні майже в два рази нижчій від її нормативно-грошової оцінки, яка є базою взагалі для відрахування будь-якої ціни продажу землі. В результаті місто недоотримає майже 47 мільйонів гривень. У мене запитання до пана Сергія, в зв'язку з чим ми так робимо? Нам не потрібні гроші бюджету. Більш того, вже після продажу за рахунок коштів міського бюджету до ділянки були підведені комунікації десь на 84 мільйони гривень, що суттєво, погодьтесь, збільшує реальну вартість ділянки, яка на сьогодні перебуває у приватній власності. А для кого? Для корів ви туди комунікації проводили? Не розумію логіки. Є земля, там пустка, ви продаєте за копійки, потім туди ще й вкладаєте більше, аніж за те, за скільки продали. 52 мільйони проти 84 мільйонів. Це взагалі як? Логічно підвести комунікації, тоді оцінити і продати за всі гроші світу, аби бюджет наповнити. Або сказати інвестору, ну нехай сам туди собі всі комунікації підводить. В чому проблема? Він ж міжнародний, такий відомий, значить точно на ногах добре стоїть. Може собі сам туди комунікації підвести. Байка п'ята. 3 тисячі робочих місць. І власне у Львові, коли вони йшли на інвестиційний конкурс, вони йшли з чітким наміром створити 3 тисячі робочих місць. 3 тисячі робочих місць? А чому 3, не 10, не 20? Звідки взялась ця цифра? Невже це у договорі прописано? Ні, не прописано. А де гарантії, що буде 3, а не 100? Чи
3000 красномовніше звучить, ну, цифра для апелювання. Тут з вас, пане міський голово, вже в коментарях люди піджартовують. Ну, немає чого кічитись тими 3000 робочих місць. Одна компанія «Совцерв» за рік збільшила кількість працівників з 5 до 7 тисяч, а Садовий 3 роки збирається зробити 3000. Кумедний каскар. Чи ви впевнені, що буде ким заповнити усі ці вакансії, якщо відповідно до інформації з Державного центру зайнятості на Львівщині вже і без того є 7 тисяч незаповнених робочих місць. Ну, немає кому на Львівщині працювати. Всі в Польщі. Чи інвестор що, своїх привезе? Байка шоста. Не забирайте в мера паспорту. Він не втече. Прокурор просить, щоб на Садового Андрія Івановича було покладено обов'язок здати відповідні паспорти громадянина України про виїзд за кордон, не змінювати постійно місце проживання. Не забувайте в мера паспорту, він і так нікуди не поїде, він же ж законно обраний міський голова, його місце у Львові. Ага, камінчиком він тут сидить. Вам нагадати про його турне Україною, коли на президента балотувався і містом керували усі, кому не лінь? Чи коли партії своєю займався і її просував, і їздив містами України, і вчив інших мерів? Мерами бути. Як сміттєві кризи минати, як з незаконними забудовами боротися, чи як з громадськістю собі раду давати. Байка сьома. Не судіть мера суворо, за нього краще з краще готове поручитися. Я дякую Віталію Кличку, який сьогодні прийшов сюди в зал засідань. Я дякую депутату Буконцю. Я дякую Оксані Сурії, Тарасу Пастуху, Березюку, Острікову, Войціцькій. Всім, хто тут є, Лаврику, всім колегам, депутатам, мер Глухова тут присутній, мер Золочева присутній, багато інших мерів, що внизу там перебувають. Вони приїхали просто з поваги мене підтримати. Після виступу захисників Садового в суді у мене просто подих перехопило від того, як виявляється наш міський голова золотий і праведний. Потім йшло перерахування всіх, хто поручився за сонцесяйного і дав йому добру характеристику. І отже, коли шок минув, я вслухалася в слова Павла Бакунця, екс-міського голову Яворівської міської ради, а нині чинного нардепа від «Самопомочі». На Львів і на мера Садового рівняються багато міст України. На роботу команди мера Садового рівняється і багато міських голів. Рятувати від зубожіння міського голову і свого давнього друга виявився готовим і Олег Лаврик. Щоправда, такий він якийсь був, ну, дуже агресивно налаштований. Може, нерви здають? Байка восьма. Інвестор ого-го, таких ще треба пошукати. Договір купівлі-продажу, укладений між Львівською міською радою в особі Садового та ТЗОВ «Сіті парк Львів» в особі Кондзелки Мар'яни. ТЗОВ «Сіті парк Львів» є філією голландської компанії CTP. А Мар'яна Кондзелка, до слова, з якою підписували договір, ще відома як директорка видавництва «Ірбіс Комікс». Пожартували собі так на 52 мільйони. Ремонвоз, яким так хизується Андрій Садовий, мовляв, такий інвестор, ми собі його Львів запроторили, є кінцевим бенефіціаром «Сіті парк Львів». Засновниками цієї юридичної особи є товариство з обмеженою відповідальністю «CTP Україна» та товариство з обмеженою відповідальністю IQ Львів. І от що цікаво, у Львівській міській раді і у суді міським депутатам показують ось цей лист. Від CTP Invest. Зміст такий: ми вас поважаємо, любимо, ми вам віримо, а у 2015 році здійснили ще інвестиції в Україну через створення ТЗОВ «Сіті парк Львів». Так це ж ніби вам більше треба було б, інакше б ви просто не змогли б нічого купити в Україні. Далі вони описують всю передісторію: спочатку оренди, потім купівлі, потім спорів з Ряснорудською громадою, потім підозри САПу до Садового, збитки свої описують і на сам кінець просять Андрія Садового особисто вжити належних заходів для захисту їхніх прав як іноземного інвестора. І в кінці підпис. Ремона Воса як директора CTP Invest. А тепер просто порівняйте його, цей підпис, з підписами на фінансові звітності компанії CTP за останні декілька років. Схожий? Мені от не дуже. Дуже підозріло, чому на одному тому, який дуже-дуже-дуже вигідний, потрібний Андрію Івановичу Садовому, в документі підпис Ремена Воса зовсім не схожий на усі його попередні підписи.
А це точно підпис Ремена Воса? А, і так, до слова. Кінцевими власниками CTP Invest є два власника. А от кінцевим бенефіціаром City Park Львів, яке засноване CTP Invest, вказано лише одного – того ж таки Ремена Воса. Чому ви співпрацюєте лише з одним співвласником CTP Invest? Ці всі питання мучать мене, нехай вони залишаються відкритими для вас. Сподіваюсь, численні медіа-активи команди Садового знайдуть час дати на них відповіді. А ви будьте мудрими і вчасно скидайте звук. Побачимось!